Український роздрібний ретейлер поступово відновлює докризові позиції. Минулий рік був надзвичайно складний. Обсяг роздрібного товарообігу скоротився майже на 20%. Темпи падіння сповільнилися тільки протягом останніх місяців 2009 року, а незначне зростання намітилося у березні 2010-го. Сьогодні середній показник збільшення продажів становить 6%. Експерти очікують, що до кінця року буде 8-10. Проте не всі такі оптимісти. Сейчас нет какого-то роста, обеспеченного там либо ростом заработных плат, либо ростом какого-то экономического состояния. То есть общего уровня покупательской активности, повышения покупательской активности мы не наблюдаем. Зростання товарообігу у 2010 році – це не додаткова кількість продажів, а тільки збільшення у грошовому вираженні. Подібну ситуацію очікують експерти і у 2011 році. Обсяги роздрібного товарообігу зростатимуть, у першу чергу, за рахунок інфляції. Запланує уряд 10%, показники ретейлу додадуть мінімум 10%. Найбільше шансів на зростання має обіг товарів продуктової групи. Потім йдуть будівельні супермаркети та магазини формату «Зроби сам». Певний відсоток додасть електроніка завдяки поверненню банківського кредитування. Хоча воно й досі лише допоміжний інструмент. Займні средства дуже дорогі зараз. І я не думаю, що вони стануть дешевле в наступному році. Тому що те стані, в якому знаходиться банківський сектор, то состояние, в котором вообще находится экономика, ничто не предвещает, что кредиты вдруг подешевеют. Минулого року, аби уникнути банкрутства, багато торговельних мереж знайшли нових власників. Цьогоріч процес дещо сповільнився, але вже у 2011-му він знову пожвавиться і стосуватиметься передусім продуктового ретейлу. Пік злетів та поглинань припаде на 2012-2013 роки. Національні мережі найімовірніше залишаться у старих власників, але вони намагатимуться сконцентрувати до 50% ринку роздрібного ретейлу продовольства, як це відбулося у Європі. Буде просто створено кілька національних ігроків, дуже крупних, які впоследствии будуть контролювати більше 50% ринку. Будуть створюватися регіональні лідери, національні лідери, але всі, хто не попаде в цю категорію регіональних лідерів або національних, или уйдуть з ринка, или будуть поглощені, или обанкротяться. Сьогодні споживач розподіляє свій час таким чином. Раз на місяць він воліє відвідувати гіпермаркет, раз чи два на тиждень – супермаркет і магазин біля дому щодня. Тому для мережі важливо мати чіткий формат. Це означає ефективне управління собівартістю, лояльність покупців, а також інтерес до потенційного покупця з боку самого магазину. Тож у майбутньому експерти передбачають перерозподіл ринку за форматами. І вже не буде такого, що під одним брендом працюють абсолютно різні за площею магазини. Першим посилять формат магазину біля дому. Сейчас усиленными темпами будут развиваться именно сети у дома. Формироваться новые небольшие сети по 5, 10, 15 магазинов. Я прогнозирую, что в 2011 году будет объединение подобных сетей. Розвиватиметься найближчим часом і спеціалізований ретейл, м'ясна продуктова група, кондитерські вироби та ринок заморожених продуктів. А ось кількість рибних магазинів навряд чи суттєво зросте, бо морські продукти не є елементом вітчизняної культури харчування. Юлія Уманець, Ірина Благута, Український бізнес-ресурс.